Вітаю усіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні нашу програму я хочу почати з таких рядків. Я процитую. Є поміж нас люди, що випромінюють енергію добра і притягують до себе інших мов сонця. Ці рядки написані про нашу краянку з Бережан, пані Надію Волонець. Сьогодні вона в нашій студії. Вітаю вас, пані Надія. Доброго дня. Надія Іларіонівна Волонець з дому Савела народилася 1946 року на Сумщині. Закінчила факультет журналістики Львівського державного університету імені Івана Франка. З 1966 року була позаштатним дописувачем в районній газеті «Колгоспне життя», пізніше літературним працівником і заступником головного редактора цієї газети. З 1977 по 1981 роки – редактор Тернопільського обласного управління з преси. Головною темою життя Надії Волонець стали музеї книги, який вона створила і директором якого була 20 років, і музей Богдана Лепкого у Бережанах. Із 2003 року і донині працює ученим секретарем Державного історико-архітектурного заповідника у місті Бережани. Редактор і упорядник сотень публікацій з краєзнавства, літератури і мистецтва. Заслужений працівник культури України, нагороджена пам'ятним знаком за подвижництво в культурі і ювілейною медаллю до 25-ї річниці Незалежності України. Рано вдовіла, самотужки виховала сина і доньку. У вільний час любить подорожувати і плекати квіти. Пані Надіє, на Бережанщині і в області, я так думаю, мабуть, і в Україні, ім'я Надії Волонець, я так для себе зробила такий висновок, це як бренд. Бренд того, що десь вже хтось віднайшов, написав якесь ім'я якогось краєзнавця, митця, літературознавця, письменника. Тобто всі такі мистецькі події, цікавинки нашого краю пов'язані так чи інакше якось з вами. І от завжди мені було цікаво, що, власне, таким пошуковцем, такою кропіткою роботою займається жінка. І вже так довго. Мені просто було цікаво зустрітися з вами і зрозуміти вас, для чого це вам, власне, було треба, скільки це часу займає, як такого, і навіть жіночого інколи часу. Що в той час, як жінки собі десь, можливо, чимось займаються вдома, десь собі, може, підуть з коліжинками на каву, ну, ви, власне, займаєтеся тим, чим ви багато років займаєтеся. Як так сталося? Як все починалося? Починалося все це з товариства книголюбів. Будемо казати, далекого 1981 року, коли доля завела нас до Бережан, нашу родину, і мені замість того, щоб піти працювати в редакцію, а оскільки не було вільних місць в редакції районної газети, довелося прийняти таку посаду відповідального секретаря добровільного товариства книголюбів. На той час ніби це був початок книголюбського руху, але він дуже гарно пов'язався з тим, що до українського товариства книголюбів прийшов науковець, журналіст, редактор журналу, навіть не журналу, а цілого альманаху, часопису «Наука і суспільство», щорічника такого, Володимир Конашевич. Роздивившись на статки товариства книголюбів, вирішив, що треба їх вкладати у розвиток музейної навіть справи. Хоча тоді товариство, добровільне товариство книголюбів, ці громадські організації не мали права на створення музеїв. Ви скажете, на статки, роздивившись на статки товариства, тобто статки були певні? Були статки, тому що ми жили на внесках. Ага. Внески були, добровільні внески, але були видно і пожертвування такі значні, що він вирішив, що треба створювати пам'ятки культури, осередки культури. І такий осередок заініціювали у книголюби області, і бережанці, тодішня влада, бережанці прийняли цю ініціативу і вирішили, що називався тоді не музей книги, а методичний центр по пропаганді книги, така була назва. Пропаганда то було так, то було головне слово. Головне слово. Так. І хоча в Бережанах відразу це найменували музеєм книги, тому що все почалося зі зібрання, треба було збирати, щоб зацікавити і створити такий осередок, треба мати не тільки сучасну, тодішню сучасну літературу, а треба було мати раритети.
І ці раритети, коли це брендове слово «музей» запрацювало, ці раритети почали до нас надходити. Навіть вчителі принесли такий стародрук, це псалтир, який, будемо казати, дав початок зацікавлення для того, щоб зібрати матеріали старих випусків, старих видань. І вони зібралися у нас. І це крутилося навколо слова «музей книги» і сучасна література, тодішня сучасна література, і стародруки. А треба було це все шукати, треба було пізнавати історію, треба було дізнатися, що у Почаєві була колись видана кременецька граматика, що перед слов'янській писемності передувала кирилиця і глаголиця, а потім кирилиця. Це все треба було пізнавати шляхи книгодрукування Івана Федорова на Україні і навіть на Білорусі. І, звичайно, вивільнилося місце у колишній Альма-Матер Бережан, це Бережанська гімназія, яка у ратуші перебувала з 1805 року. І до практично з перенесенням і поверненням до 1944-го. Пані Надія, от цікаво таке. Чому, власне, саме в Бережанах? Тобто, скажімо, не в старовинній Теребовлі, не в Почаєві тому самому, не там, скажімо, в Чорткові чи під Волочиську, а от, власне, в Бережанах. Чим мотивувалися тоді в той час? Якщо дивитися, наприклад, про те, що тоді ми ще не знали, що в Бережанах була і друкарня при кінці 19 століття, і що такий священник Джулинський, Лев Джулинський, почав з 1885 року на Бережанщині видавати часопис «Посланник». То вже, мабуть, знали тоді, коли музей коли книги створився. Коли вже діяв. Так, і це вже прийшли інші часи, бо музей відкрили 1984 року. Але нас якось тримала ще така інформація, гравюра Лянге «Бережани папірня». Ми знали, що починаючи з 1863 року в Бережанах існувала папірня. Ну, зрештою, це засвідчили документи, це підтвердив Львівський архів. Є щось таке про Бережани, чого би ви ще не знали? Я не думаю, є ще щось таке? Ну, напевне, знайдеться. Наприклад, я, повертаючись до своїх видань, бо мені, коли я вже, так би мовити, набралася музейних експонатів у музеї книги, то захотілося якось це донести людям. І за нас зібралися такі журналісти, Вільчинський, Шургот, які створили часопис, літературно-мистецький часопис «Жавір». Uh-huh. І от коли треба було вже, було б матеріалів, але хотілося чогось такого іще цікавого. І от раптом, тепер от я переглядаю ці часописи і дивлюся інформація тоді, яка вже 20-літньої давності, у Бережанах в 1863 році якийсь проїжджий громадянин побував на балю русинському. Тобто українці влаштували баль, і на балю були в українських строях дівчата і дуже гарно танцювали. Він про це описував далеко 1863 року. Отже, такі моменти або ось Світлина Бережанському, Бережанський боян, Світлина 1894 року, де, мабуть, це одна з перших світлин нашого музично-співоцького тоді товариства, де я бачу Чайковського, організатора, Андрія Чайковського, письменника, адвоката, організатора бояну, співорганізатора, бачу Нежанківського, але є там ще нерозгадані імена і маєте так. Ще багато сторінок, де розгадано, якщо б не тимати, чим працювати. Що, з чого от сказали б сьогодні, скажімо, давайте створимо музей
ну, нашого телебачення, скажімо, або історію взагалі телебачення на Тернопільщині. От з чого починати взагалі? Ви тоді в той час, як от вам сказали, що і як, і що ви робили? Кудись когось, до когось десь читали щось, про щось дізнавалися. Тоді ще не було інтернету. Так, це правда. Тобто це, я не знаю, не можу собі уявити, а ще молодші за віком люди, тим більше, як це все відбувалося, з чого починали? Так, повертаючись у ті часи, треба було брати в когось інформацію. І такими інформаторами в Бережанах були вчителі філології. Мені б хотілося назвати їхні імена, це вже світлої пам'яті Ярослава Данилів, Юліан Фардига. І, зокрема, Юліан Фардига десь ще в 60-х роках відважився і зробив у газеті «Розворот» письменники, які причетні були до Бережан. А хто до Бережан був причетний, це в першу чергу провісник нової доби, це Маркіян Шашкевич. Лепкого тоді ще не згадували, згадували Рудольфа Муха, такого письменника. І хотіло, це було ніби от такою первинною інформацією, хоча не всі хотіли розкривати свої бібліотеки, а в Бережанах були знані бібліофіли, зокрема бібліофіл такий лікар, стоматолог, фольклорист, збирач лемківських пісень, це Орест Гижа. Потім Нараїв, мене привели шляхи в Нараїв, а в Нараїві Антон Павлович Рокицький, у якого було, певне, вже до 10 000 книг, і це він їх збирав від тоді ленінградських чи санкт-петербурзьких книгарень і їздив до Алма-Аты, де він вчився, навчався лікарську, здобував свою професію, і збирав, і привозив собі, і все у нього можна було почитати і знайти раритетні видання. От звідти це все починалось, але світлої пам'яті також вже заступник директора музею книги і друкарства в Києві, Гламазда Микола Миколайович, який приїхав у Бережани на наше запрошення книголюбське, приїхав, побачив зали, які нам виділили, і в якійсь мірі ми тоді вже склали, треба складати тематико-експозиційний план. Хоча, щоб почати складати тематико-експозиційний план, треба мати експонати. Якщо їх нема, ти не складеш, немає і ти що? Не знаєш, з чого. Але ми працювали паралельно. План складався і складений був. І тоді був, до пладу вже шукали. І тоді вже шукали. Я от пригадую, як ми підібрали книги і повезли. Хотілося мати книги вже сучасників, і нам найближчі – це львів'яни. Були письменники тернополяни. Ну, але до Львова поїхала ось ця вчителька Ярослава Данилів. І повезли вони книги на автографи, щоб переговорити з Лубківським Романом Мар'яновичем, який тоді очолював письменницьке львівське відділення письменницької організації. Залишили там в очікуванні на допомогу і вже запросили його на відкриття методичного центру по пропаганді книги. І вони приїхали з Левком Різником, це наш теж нараївський виходець, письменник відомий, на сьогодні вже дуже відомий. Приїхали, і він зізнається на відкритті в своєму вступному такому виступальному слові, він зізнається про те, що я думаю, що там бережанці так розносилися з музеєм, я думав, це якийсь червоний куток, де виставлять оцих пару книг, що я тут привіз сьогодні з автографами. Це так Лубківський сказав? Так, Лубківський так сказав. А тут, і потім я вже через 3 роки мала нагоду бачити здивування самого Олеся Тарантєвича Гончара. Він приїхав до нас на відкриття таблиці Маркіяну Шашкевичу. Відзначалося 175-річчя Маркіяна Шашкевича. Ми зустрілися з ним в Підлисі, де Гончар тоді очолював ювілейний комітет по відзначенню шашкевичівських роковин. І ми переговорили з ним і запросили до себе. Раз ви в Підлисі, то як не приїхати на землю, де вчився Маркіян Шашкевич? Він там згоду сказав, але це щось має бути дуже особливе, щоб я там приїхав. І цим особливим стало відкриття меморіальної таблиці. У нас в 1987 році. Пані Надія, я тут слухаю вас, ви оперуєте цифрами, іменами, ну те, що куди не йшло іменами, а от цифрами, роки, відкриття, народження, смерті, це ж треба мати феноменальну пам'ять. Це вже вас з народження, чи це вже набути? Це набути, це ти приходиш і прийшов на ці терени, в цю галузь, ти
маєш тримати цифри. Ну, а мені ж випало, тобто, треба ще не тільки тримати цифри, це ж треба вміти їх, якби, співставляти факти. А мені ще повезло з тим, що коли працювала в музеї, це були, будемо казати, вузька галузь, до якої ми дотикалися, хоча література багатогранна. Але не довелося працювати, наприклад, із архітектурою. А коли я прийшла працювати в Державний історико-архітектурний заповідник, а у Бережанах тільки пам'яток національного значення 12, а пам'яток місцевого значення десь в самому місті, кожний будинок – це пам'ятка архітектури, то довелося пізнавати ще такий бік нашого міста. І коли так дивишся, і сьогодні ведеш екскурсію, і коли пізнаєш це, то так думаєш, сам дивуєшся, які століття озиваються до нас і до наших гостей, які приходять у Бережани. Якщо замок, то це 16 століття. Якщо це костел святих Петра і Павла, то це 1600-1624 рік. Коли ти заходиш у костел, то до тебе озивається такий знаменитий, будемо казати, предвісник ще відомого Пінзеля, а це Пфістер. Йоганн Пфістер, скульптор, різьбяр, який працював і в камені, і у дереві, і в тому ж самому костелі. Ви сьогодні прийдете до нас, костел, на щастя, зберігся, відновлений. Ви так цікаво розповідаєте, що, я думаю, після нашої програми, кажуть, краще один раз побачити, ніж кілька разів почути. Так, але я думаю, що кількість відвідувачів збільшиться в рази після цієї нашої програми. Все-таки хотілося б трошки більше дізнатися про вас. Я знаю, що ви родом з Сумщини. А так, хто цього не знає, мабуть, багато навіть не підозрює, що ви з Сумщини, бо думають, що ви галичанка, так вболіваєте, так плекаєте цю західну культуру Західної України. І от як доля занесла вас, таке єднання Сходу і Заходу, бачите, таке актуальне і на нинішній час. Розкажіть так про себе, хто батьки ваші, де ваша родина, чи вони тут, чи вони там, чи буваєте на Малій Батьківщині? Буваю на Малій Батьківщині. Це таке теж історичне, одне з старих міст, поблизу якого я народилася і виросла, це Румни Сумської області. Його називають Ромен, Румни, по-різному його виписують. Там народилася, але історії цього краю мені не вдалося вивчати, бо з 1963 року я прийшла в 11 клас у Збараж. А ви переїхали просто? Переїхали, так, з братом ми переїхали у Збараж. Батьки залишилися? Батьки залишилися на Сумщині, а я переїхала разом з братом, закінчувала школу. А чому таке рішення було, власне, так далеко, досить далеко поїхати? Він дістав направлення, як спеціаліст і випускник сільськогосподарського технікуму, він дістав направлення у ці краї. А мені довелося з ним приїхати, ну така була його воля, будемо казати. Ну і певне мені зручно було це зробити, бо далекий 63-й рік – це той період, коли в селах не видавали випускникам паспортів. Ага, ще таке. Ще таке? Це до того, ти до якого року таке збирали? Так, 63-й рік, 64-й ще не видавали паспортів. Ага. І так прив'язувалися люди до сільського господарства, будемо казати, до ланки буряків, до коровників, телятників. А, ну, в мене не було, оцього покликання в мене не було. Зате у вас є інше покликання, було інше покликання. Так, ну, десь в якійсь мірі зіграла роль в тому виборі моєї професії, колишня моя вчителька, сама вона була з Криму тоді і працювала довгий час у нас, у нашій сільській школі, і вона оцінила мої твори, вирішила, що мені можна дати путівку в життя десь. Філологія, бачите, ви так поєднали філологію, журналістику і таку дослідницьку діяльність. Так. Бачите, так воно якось органічно сплелося у вашому житті. І так не заважало вам така, я так думаю, що це дуже багато часу забирає от така робота. Забирає.
Моє вікно, яке виходило у музеї книги, бо музей книги знаходиться в ратуші, всі чотири музеї знаходяться в ратуші. Колись це центр гімназійний був, гімназія 120 років там знаходилась, а потім став це центр музейництва. На другому поверсі у нас краєзнавчий музей відкритий 1980 року. Ми за ними прийшли. Бережанську енциклопедію, знаю, що ви зробили, так? Так, ми започаткували Бережанську енциклопедію, а потім уже літературною, над літературною енциклопедією працювала моя багатолітня співробітниця, досі працює в музеї книги, це Ярослава Мазурак. Вона скрупульозно вивчає, вона сьогодні підняла пласт літераторів, видавців, поетів, десь біля 300 імен. Я, знаєте, подумала, що рідко зустрічаєш таких людей, коли з вами, пам'ятаєте, дзвонила, домовлялася про зустріч, а ви сказали, та ні, нехай вже, може, там піде, хто там сьогодні працює, і мені було дивно таке чути. Тобто я зрозуміла, що ви якось завжди хочете просуваєте, дуже хочу. Просуваєте молодих і учнів своїх. Так, дуже хочу. Можна я скажу про них? Прошу. Так сталося, знаєте, що... Хотілося, і ми так і робили, що наш музей книги дуже займав таке популярне, будемо казати, становище як в самому місті, так і в Україні. Ви на початку згадали ось цей символ. Це був символ музею книги для бережан. Тривалий час символом був музей. Пригадую, наш голова райдержадміністрації поїхав в міністерство вирішувати якесь питання. Потім він мені зізнавався. Каже, я кажу, та я з бережан. А, це ви з тих бережан, де є музей книги. І оце те, що справді, бо до нас навіть той же Явір-квартет, який заїжджав у бережани з виступом, він у нас був у музеї книги. Ми їх і частували, і стільки у нас вечорниць відбулося, і вечорів. Це був культурний осередок, правда? Так, це культурний осередок. Товариство української мови постало, власне, у наших кабінетах, в наших залах. Так що це було... Але мені хотілося, щоб у нас були подвижники, хотілося тих, хто біля нас би робили добру роботу по вихованню молоді. І були різні у нас жанри нашої роботи. Ну, от включно з різдвяними вечорами в Старій Ратуші. Такий. Це ми завжди під Новий рік за старим стилем збирали і відкривали і колядки нові, і лемківські колядки, і видання презентували книги, видані з духовними піснями. Це от було у нас таке. Або музичні вечори в Старій Ратуші. Наші випускники Бережанської гімназії, а потім випускники консерваторії. Один скрипаль, друга віолончелістка – це Андрій Слабодух, Оленка Журова. Їм теж було цікаво, бо то був такий справді центр. Приходять до мене і кажуть, а як ви дивитесь на те, що ми от випускники, ще не всі роз'їхалися за місцями свого призначення, зробили вечір класичної музики з великим задоволенням. Вони тут же підібрали ще студенток музичного училища Тернопільського, але бережанців. Створили такий оркестрик. І ми кілька вечорів мали в Старій Ратуші. А потім вони навіть зробили такий вечір, навіть не вечір, а будемо казати концерт, «Сім слів Спасителя на Христі». Зробили такий концерт, дуже це серйозний твір. І зробили цей концерт уже в церкві у нашій на площі Ринок, церква Пресвятої Трійці. І от проходить якихось, мабуть, 20 років. І та одна студенточка, яка там була, Ірина Драбик, була зі скрипочкою своєю, її осіняє ідея проведення запрошених гостей, ну і не тільки, а і музична школа наша добре стоїть в підготовці учнів, зробити вечори класичної музики в храмах бережан. Це основні храми – це костел Святих Петра і Павла і церква Пресвятої Трійці. І от ця дівчина, яка тоді була такою непомітною учасницею, сьогодні вона творить, будемо казати,
культурну ауру, мистецьку ауру бережан. Уже два з половиною, вже третій рік, як вона це робить. І у нас побувала і Пікардійська терція, і івано-франківці побували, кварто-корди, такий ансамбль, так що скрипалів. Так що ми маємо, маємо послідовників, і мене це дуже тішить. Пані Надія, ви зустрічалися з багатьма відомими людьми, і от можете пригадати якісь такі особливі хвилини, незабутні, якісь, можливо, незвичні, якісь такі особливі спогади, які були б цікаво згадувати і якось переживати ці миттєвості? Це були дуже гарні миттєвості і початок. Хоча і до того, до 90-го року були дуже цікаві зустрічі, тому що письменники, поети, співаки. А тоді були дуже нас заїжджих багато відвідувачів, екскурсантів. Ну, як приїхав Санкт-Петербург, тоді Ленінград на екскурсію у Бережани до музею книги. Це було теж, знаєте, визнання, ну, так, рівень. Це було так, визнання. Це рівень. І коли дивишся, не гортаєш книгу відгуків, о, то ти там знайдеш відвідувачів, почитаєш географію відвідувачів Бережанського музею книги. А 90-й рік то став особливим і дуже переломним, і дуже таким, ми коли говоримо зі своїми друзями, а особливо ми співпрацювали дуже потужно з Святославою Ященко. Спочатку вона працювала відповідальним секретарем обласного товариства книголюбів, а потім стала очолювати Український фонд культури і обласне відділення. І до нас через наші, так би мовити, я знаю, що вона дуже добра ваша подруга. Так, так. Ну, це нас поріднило, тому що ми дивилися в одному напрямку, так, і бачили спільна справа. Так, спільну справу. І цю справу нам особливо відкрив це доктор Роман Смик. Оце вже інша особлива сторінка, ми зараз про це поговоримо. Особлива така окрема віха, я б сказала, навіть в вашій діяльності, такі дослідницькі, це ім'я, яке ви відкрили. Але перед тим я хочу такий трошки відступ зробити і послухати, ну, що про вас говорять, скажімо, люди, які вас дуже добре знають, які багато років з вами співпрацювали в цій галузі краєзнавства. Говорити про Надію Волинець і легко, і важко. Легко, тому що ми знайомі вже десь близько 40 років, і важко, тому що неможливо охопити весь той огром тих добрих справ, ту всю величину, яку вона зробила, починаючи із Баража, продовжуючи Тернополі, і десь її таке зоряне небо у Бережанах. Невисока жіночка, тендітна жіночка, яка, по суті, перекинула Бережани і зробила їх сучасним європейським містом завдяки своїм ініціативам. Тому що, якщо це не буде перебільшення, можна сказати, що вона зробила більше, ніж деякі голови адміністрації, які мали владу, мали кошти, а вона за рахунок своєї енергії, за рахунок своїх ініціатив, бо вона і продукує ініціативи, і підтримує чужі, і успішно їх реалізує. Коли я беру будь-який номер газети сучасної, їхньої Бережанської, Бережанське віче, якщо там немає згадки про Волинець, мені здається, це щось неправильна газета, тому що я звик, що в кожному номері вона є присутня і на тому заході, або ініціює якийсь інший захід. За її плечима створення тоді єдиного, першого, єдиного в Україні музею книги. Я досі пригадую пристрасне слово Олеся Гончара, і завжди, коли я цілую руку Надії Волинець, то я кажу, що мені приємно, бо цю руку цілував сам Олесь Гончар. Музей Лепкого – це теж її робота, і стільки зусиль, скільки вона доклала до відновлення доброго імені Лепкого, який був, як вимушено, забутий за комуністичних часів, забутий тому, що його пенталогія «П'ять томів Мазепи» – це був суперзаборонений твір, і зберігали його тільки в спецсховах, і навіть свого часу, коли вже виникла ідея в мене співпраці з нашим театром і постановку Мазепи зробити, і ще у вільному продажі не було, ще не перевидали Мазепу Лепкого, то та сама Надія Волинець діставала мені десь із бережанських спецсховів, скажімо так, бо вони десь, бережанці – це місто прогресивне, вони переховували ще ці видання 30-х років. І коли почалася праця, моя праця над драмою Мазепа, це був 89-й рік, ще таки народжилась Україна, то ті самі бережанці, та сама Надія Волинець діставали, привозили
видання «Прижиття» і видання Лепкова, того самого Мазепи. Мені здається, що не буде перебільшенням сказати, що кожен камінь, принаймні в центрі міста, пам'ятні дошки, пам'ятники, назви вулиць, все це пов'язано з іменем Надії Волинець. І десь такий характерний штрих, що вона вміє згуртовувати навколо себе друзів і просто дружити, відгукуватися на звичайні людські потреби, тому що якщо всі знають, якщо біда, треба йти до Волинець. Хоча їй самі доводиться нелегко, але десь вона бере сили, оця тендітна жінка, і служить взірцем для всіх бережан. Серед творчого клубу української творчої інтелігенції в Бережанах Надія Іларіонівна Волинець принесла свій стиль, вирізняється своєю позицією, вміє дорожити словом і живописати ним. Краще однеї я не маю зараз такого уяви, щоб хтось міг сказати образно, чесно і справедливо. Колись Ліна Костенко так образно висловилася, що нації вмирають не від інфаркту, спочатку у них відбирають мову. Я би додав ще і пам'ять. А що таке пам'ять? Це книга. І Надія Волинець присвятила себе збиранню тих рідкісних видань, які нам передали нащадки для того, аби ми пам'ятали свою історію. Я хочу додати ще одну ремарку про Надію Іларіонівну, яка входить до складу нашої громадської ради з присудження Лепківської премії. Премія така Богдана та Левка Лепких. 1996 року, вже працюючи директором музею книги у Бережанах, вона була редактором такого літературно-мистецького часопису газетного, який видавався у Бережанах під назвою «Жайвір». І мені здається, що саме «Жайвір» – оце чоловіче ім'я, присуще і Надії Волинець. Вона – «Жайвір» українського слова, «Жайвір» українського сонця і «Жайвір» української долі. Ну, а тепер давайте про доктора Романа Смика. Я знаю, що дуже багато. Я коли працювала в журналі «Тернопіль», вперше почула це ім'я. Так. Якраз Михайло Михайлович Жунецький дуже багато про нього говорив. І це така, він племінник письменника Богдана Лепкого. Письменника Богдана Лепкого, так, це унікальна постать. І взагалі про музей Богдана Лепкого, так. Братів Лепких також, це ваші дітище, я, так. Мабуть, так. Можу так сказати. Пощастило, це вже інша віра. Так. Пощастило дотикнутися до того часу і до імені Богдана Лепкого завдяки доктору Роману Смику. Він приїхав з ним. Як ви вийшли, скажімо, на нього? На нього вже вийшов наш краєзнавець з Жукова, з села Жукова. Ага. Це вчитель Подуфалий. Ага. Він вийшов на нього через літературознавця, автора першої біографічної книги про Богдана Лепкого, це Микола Сивіцький. Ага. Жив у Польщі, у Кракові, і з ним якось знайшов зв'язки Василь Подуфали. І він зістикував його з доктором Смиком. І ось відбувається в 90-му році лікарський з'їзд у Україні. Перший лікарський з'їзд в Україні. І Смик як лікар бере путівку, включається в цю делегацію і лише задля того, щоб побачити Київ і побачити свої родимі місця. Його родимі місця – це Івано-Франківщина, Рогатинський, сусідній Рогатин, Рогатинський район, село Жовчів. І побачити і Бережани, де вчився Лепкий. Вже пізніше ми дізналися, що він мав чому цікавитися Бережанами, бо Лепкий вже закінчив Бережанську гімназію. Лепкий з 7 років проживав у Бережанах. Лепкий написав таку книгу спогадів «Казка моєго життя». Це Бережани, Зарваниця і Круглець такі частини складають ці спогади. А тоді, коли він прилетів у Львів, і зі Львова вже його підвезли до Жукова, ми всі, звичайно, помчали в Жуків побачити Смика. Це був, по суті, перший емігрант
який по 50 роках заїхав на Бережанщину. Яке враження він справила на вас тоді ця зустріч? Так, дуже інтелігентний чоловік. І, ну, перш за все, що його зустріли достойно, він син священника. І вийшли з хоругвами, церква вийшла з хоругвами зустрічати Смика, Романа Смика, лікаря, доктор Смик, ми його все так іменували. Вийшли зустрічати його. І він так, коли промовляв, він взагалі не промовець такий, знаєте, отакий, а він так зосереджений в собі, і навіть голова в нього схилена. Я разом їх 32 років здійснена. Поет повернувся до свого найкращого місця, як він про це згадує. Я хотів вам прямо не силуватися на якісь гарні слова, а я чоловік діла. От я вам хочу зацитувати місце проповіді, з Нагорної проповіді нашого Спасителя, який записав Матей. Як знаєте, у Святій Землі найвищим вартістю була сіль. Ви знаєте, як казали, навіть пси не будуть їсти м'ясо, як воно не буде солене. Отже, ви тут, всі зібрані, є, власне, ота сіль землі. Коли сіль звітрює, чи вже немає її солоності, ні на що вона не придатна. Люди її викидають і на дорогу і топчуть. Ви тут, я є певні того, бо працюю з вами вже багато-багато років. Ви є світло світу. Чи може сховатися місто, що лежить наверху гори, і не запалює світла на те, і не ставлять його під посудину, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло отут, що ви, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Чи може бути краще, вже сам же Спаситель наш, так якби передбачив отакий момент в нашому житті. Цікаві моменти з цікавими людьми. Думаю, що маєте що згадати, і, можливо, так час від часу навіть прокручуєте в пам'яті ці моменти, коли якась така нагода надходить. Так, прокручується, справді, прокручуються ці спогади. І якщо говорити про, будемо казати, період до 90-х років, бо 90-ті роки принесли нам вже епоху настрою відродження, епоху такого піднесення, такої віри. Хочеться сказати про, якщо це цікаво, мене подивовував позиція, подивовувала і вражала, будемо казати, професора Громяка. От такий момент. Відзначаємо Шашкевичів ювілей. Професор ще або без машини, або машина не на ходу, і він діде у Бережани задля того, щоб виступити і промовити слово якихось, ну, може, 20, може, 30 хвилин. Його промова може тривати на цьому заході, на цьому вечорі. Він їде поїздом, 2,5 години цей поїзд з Тернополя до Бережан, а потім знову 2,5 години назад, і тим паче, що там так не було багато часу, ми підлаштовували вечір так, щоб нам було зручно зачути професора. Я завжди цим подивовувалася, що яке його відчуття обов'язку перед тими, хто був перед нами, але ставив нам свої плечі, на які ставали професори, викладачі, то це мене вражало. Наприклад, Романа Теодоровича, я його дуже шанувала. Був період, що він так пропонував
мені навіть писати кандидатську дисертацію, побувавши у нас у музеї, було на чому будувати, але теми, які тоді пропонувалися, вони дуже були такі, помітте, примітивні, осучаснено-радянські. Там не було історії, вона не цікавила нікого. Історія, мабуть, цікавила тільки представників Служби безпеки, бо були у мене такі теж випадки, коли приходили працівники і просили показати літературу, яка є в сейфі. Бо у нас частина літератури ж на, в експозиції, в вітринах, а частина літератури. А вони знали про зв'язки музею із вчителями, які збирали літературу. Знали, що в них є національна література, знали, що в них є література випуску 30-х років. Їм дуже було цікаво потрапити у сейф. І що, ви показували? Ніколи. Вони потім згадували, Святослава Ященко згадує, як вони згадували, що дуже строптива директор музею книги, не можна було домовитись. Коли мені пропонували посаду завідувача відділом культури, я подумала, що як я маю покинути музей книги, де у мене розкішні, будемо казати, теми, зустрічі з цікавими людьми. Ну, ви б сказали в розмові, що ви взагалі не мали можливість виїхати з України і так, не зробили цього. Так. Ну, не знаю, що треба робити за кордоном виїхати, тому що для мене... Багато людей прагнуть цього і виїжджають. І досі прагнуть, так. І я їм співчуваю в якійсь мірі. Так, я співчуваю, тому що воно десь та озивається. В мене є знайомі, як коли їм уже видно, нема сил тільки задовільнятися тим, що в них повний холодильник, то проривається ота ностальгія за тим рідним, де ти ріс, де ти жив, де твої корені, де твої тато і мама лежать, якщо навіть в могилах лежать. Так. В чому проривається ця ностальгія? Дзвонять до вас? Чи? Так, мені кажуть це. Отак ніби між іншим, а я це нотую, бо я зазвичай за характером я... Не роблю висновків відразу, якщо це ейфорія, я б виїхав і мені там добре. Це для мене не показник, і це не оцінка. Я не спеціально чекаю, але проходить час, і він все розставляє на свої місця, і я це чую потім. І так зважую, тобі в Україні тебе цінували, а там ти... От ваша близька подруга Святослава Ященко вже багато років в Америці, не хоче повертатися. Ну, від неї ви не чуєте цих ноток ностальгії? Не чую поки що ноток. Може, й чую інколи, але я не буду їх озвучувати. Добрий день, дорогі мої тернополяни. Добрий день, моє дороге телебачення тернопільське, яке я знаю, люблю і навіть з Америки дивлюся його. Мені дуже приємно сьогодні говорити про мою товаришку, і я рада, що ваші ювілейні програми включають таких чудових людей, як наша Надя Волинець. І мені сьогодні хочеться про Надю говорити більше, як про товаришку. Вона охоплювала великий, цікавий, багатогранний світ людей. Вона вміла шукати, знаходити людей і гуртувати їх. Я грилася біля її любові, біля її розуміння. Це було так багато мені дано від Бога. І я сьогодні не можу уявити, як багато я би втратила, якби цієї скромної, тихої, тендітної жінки не було у моєму житті. І я низько схиляю голову перед тими прекрасними батьками, які вже відійшли, але які виховали ту добру дитину, яка є символом, в принципі, представниці Східної України, бо вона не має отої, знаєте, амбітності, яку ми маємо галичани. Я зараз живу в українському селі, де вже відходять прекрасні українські патріоти. Я за кожним плачу, тепер пишу дуже багато некрологів, спогадів, промовляю, бо так мені хочеться їх зупинити, щоб вони не відходили. Але я бачу, як відрізняються все-таки галичани від таких от. Вони стриманіші, вони теж люблять Україну, глибоко люблять ті правдиві українці зі Сходу. І наша Надя, яка є зігріта галичанами, і про це говорило її ювілей останній, де, який недавно ми пережили, тому що він був зігріти посмішками. Я бачила, що Надя була щаслива. І я не могла всидіти в той день тут далеко в нью-йоркських лісах, бо я живу в
як вони кажуть, в апстейті. І мені було дуже сумно, що я так далеко від неї в таку чудову годину. Але ті пісні, які співали береженські дівчатка, ті слова, які говорили їй люди, вони були і моїми словами. І вам дякую, пані Ларисо, і ті, хто за кадром, і тим, хто в телебаченні приносив мені радість, тому що тих 4 чи 3 записаних прекрасних сюжети про чудових людей Тернопільщини – це теж добра і гарна сторінка в моєму житті, де мене пан Заєць похвалив, і навіть дівчатка казали, ви дуже гарно пишете тексти. І за це я дуже вдячна. Шкода, що я далеко. Але я думками з вами і далі любитиму телебачення ваше, тому що ви того варті, вас чудовий колектив і на радіо, і на обласному телебаченні, з якими я дружила. Люблю вас і думаю, що ми ще побачимо. Хай я буду старша, але я ще приїду і запишуся у вас. Багато вам скажу того, що може сказати емігрантка. А зараз ще й не дуже то воно кажеться, бо хочеться бути оптимістом. Дякуємо, пані Святослава. Дякую. Дякую. Будемо чекати, що приїдете ще до нас на телебачення. Приїду. Дякую, Святослава. Щоб не дуже постарити, знаєте, щоб ще виглядати, бо я, як казала колись одна викладачка, що жінка і в гробі має залишатися жінкою. А воно не завжди вдається, але я завжди ціную жіночу посмішку, жіночі очі. І мені здається, хай лишні зморшки, але якщо в очах є любов, якщо в очах є тепло, і жінка посміхається, це вже добре. Дай Боже вам всім посміхатися, хто творить цю програму. І дуже шкодую, що ми не бачимося, але я чула свою Надю, тільки включила 8:35, як ви говорили про смика. І я бачила, що моя Надя вперше в житті хвилюється. А то чую моєї Наді голос, трепоче, як пташка. І думаю, нема мене, я б її обняла зараз за плечі. І ви знаєте, не тому, що ми, я чула, Ларисо, що ви питали, а може тому ви так довго дружите, що ви так ніби не близько. Якби були ближче, ми б ще більше створили музею, ми б ще більше натворили див, ми ще більше би хлопцям з голови крутили творчим. А то ви крутили голови ще хлопцям? А ну вони піддавалися, бо вони люблять слова. Маю за що Богові дякувати. І Бережани, і Надя, то є 2 символи, дякую, які мене в житті тримали. Дякую, Святослава, дякую. А тут, пані Надія, у вас є близькі подруги в Україні? От, є, в Бережанах. В Бережан. Цікаво, от, про що ви, от, коли сходитеся, про що ви розмовляєте? На чому базується ваша так, такі стосунки? У нас дуже гарні. Чисто жіночі. Гарні склалися стосунки із вчителькою нашої гімназії, Бережанської гімназії, імені Богдана Левко, Надії Іваненко. Це молодша моя товаришка. Коли я працювала у музеї, вона була до нас залучена, вона брала участь і читала поезії зі сцени, брала участь у наших вечорах. Ми все виходили на велику сцену, у нас не було так камерно тільки. Ви говорите про суто про справи, таке, і про якісь, що вас поєднує? Чи... Ми говоримо, ми можемо говорити і про наших дітей. У мене син під знаком Овена, а в неї донька під знаком Скорпіона. Але коли вона мені розказує, що Уляна сказала от так, я кажу, і каже, я їй кажу ні, а вона каже, обійде і знову таки так, як вона хоче. Скорпіон? Так, Скорпіон. А я кажу, так, по-моєму, і не дуже далеко Овен відбіг, бо в мене син запропонує щось, я відмовляюся. А він потім мені починає розказувати, обходити з усіх боків так, що треба погодитися. Бо ти бачиш... під яким знаком народилися? Ну, я Скорпіон. О, то сильний знак. А ви взагалі вірите в гороскопи? Ні, я гороскопів не читаю. Не читаю? Навіть не читаю, не дивлюся, я в них не вірю. Не вірите, не вірю. Але якось от... описово знаки бачили? Так, знаки відомі, бо це вже життя підказувало багато чого. Я знаю, що так склалася у вас нелегка доля, жіночі ви врано вдовіли, так? Ви залишилися сама з 2 малими ще тоді дітьми. І от така робота, хтось вам допомагав, десь бабусь були? Ні, не було з нами бабусь. Ви самі? В мене діти виросли, самостійно виростали. От,
коли ми створювали музей, у нас були заїжджі гості включно, навіть з Києва, з Москви, яким не було де переночувати, вони у нас ночували. Бережана готелю не було. Ночували у нас і десь пригортали, тулили до себе малого Сергія, мого синочка тоді, ще маленький, бо різниця між дітьми в 10 років, і найбільшою мені помічницею була донька. Бо я з тих жінок, що більше, певне, залюблені в справи, які їм до душі, а діти росли в музеї. Особливо Сергій ріс в музеї, він був на всіх заходах. Бо після, наприклад, після садка чи після школи треба було, був нагляд, треба було мати його забрали з собою. Забрали дитину на роботу. Так, ну, дуже... так, він був на роботі зі мною, він був, потім брав участь у, такий у нас театр поетичний був слов, він брав участь у цьому театрі, виступав, читав поезію. Але він обрав собі іншу професію. Іншу, зовсім так. Іншу професію, але від драматичного гуртка він так, тоді це було видно його захоплення, і він про це пам'ятає, його пам'ятають керівники драматичного гуртка, передають йому все вітання, у Сергій такий був, Сергій був такий. Ну, звичайно, як мама, мене це тішить, але коли треба було навіть робити якусь роботу, коли він вже підріс, коли ми відзначали ювілеї музейні, і треба було виносити лавки, оформляти двір ратуші, бо ми все це робили в дворі ратуші. Це головна підмога, це був Сергій. Бачите, пані Дія, кажуть, тут не дурно кажуть, що скажи мені, хто твій другий, я скажу, хто ти. Бачите, цим зв'язком, що ми вийшли по скайпу, поспілкувалися з пані Святославою, то вже глядачі все зрозуміли і про вас, мабуть. Яка ви є? Дякую. Але давайте продовжимо про ту епоху. Ми почали говорити про ту епоху, яку привнесли нам діаспора. Ні, ми почали говорити про відвідувачів вашого музею нинішнього, так. І був відвідувач з Кривого Рогу. Так. Заповіднику. Був з Кривого Рогу. Приїхав зразу в замок. Я не знала, де вони поставили свій автомобіль, як вони приїхали. Ну, я так зрозуміла, що він приїхав з дружиною, бо вони так були вдвох. Провела екскурсію замком, потім просять, проведіть містом. І пішли ми в місто гуляти. І там обзивається нас у місті. І 16, 17, 18 століття. І вже ми піднімаємося до гори, до самого костелу святих Петра і Павла. Костел тоді був за містом, тепер він вже в центрі міста. Трошки на пагорб і заходимо у костел. Я йому ще в костелі представляю Пфістера. А він настільки скритий нібито, а тут з'явився ксьонц. І йому так хотілося не мені тільки це сказати, а сказати ще хто б, щоб з бережанців почув. І він каже, ви знаєте, я як поставив свій автомобіль і став спускатися в сам центр міста, я зупинився, я не повірив своїм очам. Це така ніби декорація, ніби якась вистава, центр вашого міста, він мене так вразив, що я от так ваше місто сприйняв. Ну, порівняно з Кривим Рогом, звичайно, бережани. Це, знаєте, ми не сприймаємо цього, тому що ми тут живемо кожен день. Так. А коли люди приїжджають, вони зовсім дивляться на це зовсім іншими очима, і треба нам цінувати те, що ми маємо. Пані Надія, знаєте, скільки б не говорили ми завжди про життя, про роботу, про те, що хвилює, але все-таки хочу, всі ми родом кажуть, з дитинства. Я знаю, що ви свого часу зробили дуже гарну виставку вишиття своєї мами, так? Так. Хто були ваші батьки? І ну, бачу, що мама вишивала, і їй було що показати. Так. Спогади з дитинства, мабуть, також, які залишилися. Я їх привезла з собою, ці спогади у Бережани, коли не стало мами, а їй не стало вже 17 років тому. Я привезла спадок мамин у Бережани. Це ткане полотно і вишиті полотняні, ну і не тільки полотняні, вишиті і полотняні сорочки на білому полотні,
Навіть привезла її весільний костюм, весільну сорочку, і весільний фартух, і весільну спідницю. Це і пояс. Це все, що вона збиралася забрати, бо вона, коли вже, знаєте, стаємо в роки, то думаємо про те, а як ми маємо відійти і стати перед Богом. І вона все хотіла, щоб її одягнули у весільний одяг. Але так, слово за словом, я її намовила про те, щоб вона відмовилася від цієї думки, що не можна це закопати, цю історію і це вишиття, бо сорочка – це біла мережка, суцільний мережений рукав в цій сорочці, в білій весільній сорочці. Коли вминало 100 років від дня народження моєї мами, не було її в живих, але я показала це. Цю спадок у нас у виставковому залі. «Скарби маминої скрині» – так називалася виставка. І вона представляла сорочки. Я хотіла би, власне, сказати про те, що моя хрещена мама ткала полотно і вишивала також. А моя мама тільки вишивала, вона не ткала полотна. І ось ці сорочки, які я привезла, це вони не були в ужитінні жодного разу, але вони готувалися. Люди жили в... І це період 1928-1930 роки, коли мама була молодою, коли вона збиралася заміж, вона збирала посаг. Посаг – це рушники і це сорочки. Так, саме про сорочки, що є такі дуже делікатні, легенькі взори, тому що сорочки ці мали бути змінними. Коли йшли на жнива, не було, коли рано йшли, пізно приходили, не було, коли прати, готувати це, треба було міняти. І ці сорочки готувалися, от, власне, як змінні сорочки для такої важної роботи. Але вони вишивалися, і у них є цікава мережечка, і навіть низ мережечкою такою дрібнесенькою зроблено. Це говорило, знаєте, про те відчуття краси. Моя мама була, вона любила все красиве. Це данина, моя данина пам'яті. Моєї незвичайної мами. В кожного з нас мама незвичайна. З огляду того, що ви привезли сьогодні на програму і що не сказано, то багато дуже залишиться цікавого, на жаль, за кадром. Сьогодні, чи не Михайло Михайлович Жунецький говорив, казав, що без мови немає нації, але і без пам'яті немає нації. І я якраз цих людей, які плекають, зберігають для нас, сучасників, і для наступних поколінь цю пам'ять. І я вам дякую за те, що ви це робите, і я вам дякую за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію, і так багато цікавого нам розповіли, і так згуртували нас, якось так об'єднали. Дякую за цю зустріч. І думаю, що Бережан нам справді пощастило, що свого часу ви там осіли, у Бережан. Що ж, шановні глядачі, ми сьогодні мали змогу поспілкуватися з заслуженим працівником культури України, так? Пані Надією Волинець. Нашою відомою краянкою. Я дякую всім, хто дивився, хто був з нами весь цей час. До наступних зустрічей у відвертих діалогах. Доктор Смик казав, бо були такі наміри, і навіть не стільки мої, але були запрошення до столиці поїхати і працювати в столичних музеях, оскільки ми мали обмінні такі зв'язки. То він мені все казав. Не покидайте Бережан, не покидайте Бережан. Так. І я почула цей голос.